Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. На Дніпропетровщині активізувалися плазуни. З початку року до медичних закладів регіону звернулося троє мешканців через укуси отруйних гадюк. Які плазуни нашого краю можуть загрожувати життю та здоров'ю людей? Про це сьогодні поговоримо з екологом Вадим Манюк в гостях у студії. Ми вас вітаємо. Доброго дня. Пане Вадиме, тож скільки видів змій зустрічається у Дніпропетровській області, скільки з них отруйних? Всього максимум ми можемо побачити 7. Ну, восьмий вид дуже рідкісний, тільки на сході області. Це велике щастя його побачити. Ну, будемо говорити, 7 видів змій. З них тільки 2 отруйних, всі інші не отруйні, абсолютно безпечні для людей. Отруйні які? Гадюки. 2 гадюки. У нас гадюка степова водиться, найбільш поширена. І теж край рідкісно можна натрапити на гадюку звичайну. Якщо на півночі України вона навпаки численна, то у нас вона дуже рідкісна. Тому, я думаю, 99% зустрічей наших жителів – це гадюка степова все ж таки. Гадюка звичайна, гадюка степова, 2 види отруйних змій. Так. Де живуть і які їх характерні ознаки? Вони тяжують до ділянок більш-менш незайманої дикої природи. Степова, звісно, в степу, в першу чергу, але не тільки. Степову гадюку у нас найчастіше якраз можна бачити в лісах. Як це не дивно, в лісах біля річок, приорілля, от вся смуга вздовж узбережжя Кам'янського водосховища – це найбільша концентрація цих змій. Також зараз ми бачимо гадюка степова, так? Так, це гадюка степова. От при Самарії також їх багато. І взагалі по лівобережжю області їх набагато більше. І також на півночі області Криворіжжя, Верхньодніпровський район теж можна і там зустріти. Їх майже немає у нас в центральній частині області. Взагалі, от в районі порогів Дніпра, от в Солонянському районі їх взагалі немає, повністю відсутні вони там. От взагалі, якщо говорити про якісь такі характерні відмінності, просто людина може відрізнити отруйного плазуна від неотруйного? Може, звичайно, але ну, для цього треба щось знати, треба трішечки око набити. Але можна і з першого разу, якщо виразні ознаки. Наприклад, гадюка звичайна і степова, вони дуже схожі між собою, їх звичайна людина фактично не розрізняє, тільки в деталях можна побачити різницю. Але і то інше, є зигзаг характерний на спині, такий дуже характерний рисунок. Буває так, що рисунку немає, наприклад, коли вона майже чорного кольору, таке буває. Тоді як бути? У неї широка і така трішечки трикутна голова, на відміну від неотруйних змій. У всіх неотруйних наших змій голова майже зливається з тілом, більш така заокруглена, і це дуже така теж характерна ознака. Ще гадюки, вони товсті, от в прямому сенсі таке тіло у них дуже таке компактне, хвіст коротенький, і це також важливо, тому що, наприклад, вужі, мідянки неотруйні, вони стрункі, видовжені, довгий хвіст, а у гадюк хвостик дуже короткий. Коли змії активізуються та стають найбільш агресивними? Зазвичай травень місяць. От в травні місяці найбільш активні стають гадюки, коли вже достатньо тепло, вони нагріваються, вони ж холоднокровні, їм треба тепло, набралися тепла, і вони стають. І от період з травня по липень, от це такі піки. Хоча, в принципі, вони зберігають свою активність і отруйність аж до кінця сезону, до жовтня місяця. Ну, все ж таки, травень-червень – це найбільш активний сезон. От які температурні режими для них найбільш придатні? Ну, тут важко сказати. Для них оптимальний режим, коли достатньо тепло і все ж таки немає дощів. Коли сезон дощів, вони все ж таки теж ховаються, вони не хочуть мокнути, а коли оце сухо, тепло, будь-який температурний діапазон влітку для них нормальний. Гадюка звичайна та гадюка степова. За яких умов вони зазвичай нападають на людей, чи як це відбувається? Зазвичай вони нападають тільки в тій ситуації, коли їм безпосередньо щось загрожує. Але, розумієте, це така ситуація, от, наприклад, я йду по дорозі, вона лежить переді мною. Для неї це небезпека. Вона відчуває мої кроки і може заздалегідь уже атакувати навіть. Тому можуть бути такі ситуації, коли вона першою атакує. Але це вкрай рідкісно буває. Все ж таки людина має наблизитись, або іноді, на жаль, таке буває, її не видно в траві, і люди наступають на гадюку. Ну, миттєва реакція, вона кусає, щоб захистити за ногу. Це найбільш часта ситуація, от укуси, коли от людина наступає в траві на гадюку, і вона кусає. А от чи можуть отруйні змії саме заповзати у приватні домоволодіння та й взагалі от у людні місця?
вкрай рідкісна ситуація. В будинки заповзають частіше неотруйні змії, таке буває. Полози у нас часто, от я знаю про такі випадки, частенько полозів виловлюють наші надзвичайники. От вужі також часто мешкають в будинку. Вони прямо мешкають, буває, десь в підпіллі. От. А от гадюки, мені особисто взагалі жодного живого прикладу такого не відомо. Це може бути в теорії, але мені таке невідомо. От взагалі, чи можна стверджувати, що плазуни стали менше боятися людей, адже ви говорите, і ми часто бачимо такі повідомлення у ЗМІ, що рятувальники, працівники ДСНС дедалі частіше вилучають неотруйних плазунів, але ж все ж із людних громадських місць. Я не думаю, що вони менше бояться людей, швидше всього більша чисельність популяцій, і коли їх стає більше, то візуальних зустрічей більше і щільність змій більше, нам здається, що вони стають менше нас лякатися. Певна адаптація йде, змії є там, де є їхня кормова база. Якщо є їм що їсти, якщо є якісь умови, хащі якісь, у нас є такі ділянки в населених пунктах, зараз де щось захарашено, заросло кущами, є якась спожива, і там їх можна очікувати тоді частіше. А от окрім працівників ДСНС, які ще спеціалісти можуть вилучати плазунів, до кого можна звернутися в нашому місті? Я би практично ні до кого не рекомендував звертатися. У нас в теорії це можуть бути фахівці серпентарів, зоологи, які безпосередньо вивчають змій, але швидкість реакції таких людей, порівняно з МЧС, вона буде... Самим вилучати ви теж не рекомендуєте? Тільки МЧС. Насправді це хороше питання, тому що я вважаю, що мають поліцейські також бути навчені. Вченими елементарним якимось правилам, як впіймати, як знешкодити, скажімо так, якщо змія отруйна, якщо не отруйна, як її звільнити так, щоб люди заспокоїлися. Я думаю, що це кожен поліцейський має вміти насправді. Отруйні змії небезпечні, втім їх знищення є вельми небажаним. Чому? Не те, що не бажаним, заборонено. Справа в тому, що обидва види гадюк занесені в Червону книгу України, і це рідкісні зникаючі види змій. Хоча вони зустрічаються, і зараз їх трішки більше, і ми радіємо насправді цього, як екологи, тому що, значить, популяції живі все ж таки. Але вони чому рідкісні? Тому що зникають оселища, самі степи. Степів у нас стає менше, їм ніде просто жити. І тому ці види під суворою охороною. Їх в жодному разі не можна знищувати. Якщо побачили плазуна, що робити? Уникати, уходити від нього акуратно, без різких рухів, тихо, спокійно. Можна завмерти, трішечки почекати. Змія зазвичай теж заспокоюється. Буває так, що вона сама відповзає. Якщо вона просто заспокоїлась, то тихенько відійти. Ви сказали, що у нашому регіоні два види отруйних змій, так? А якщо говорити про інші регіони України, кого можна там зустріти? Фактично все те ж саме. Два види гадюк, і більше в Україні отруйних змій немає. Ще є підвид гадюки, звичайної гадюка Нікольського. Вона абсолютно чорного кольору. Це лякає людей насправді. От вона водиться в лісостепу на Харківщині, там її найчастіше можна бачити. У нас її немає. Дякую вам, пане Вадиме, за інформативну розмову, за те, що завітали до нашої студії. Відразу після сюжету розмову продовжимо з лікарем. Зокрема, з'ясуємо, як правильно надавати домедичну допомогу та куди звертатися, якщо вкусила гадюка. З настанням спеки у змій розпочався активний період. Плазуни – холоднокровні тварини і полюбляють теплу погоду, кажуть природоохоронники. Змій – це пекілотермні тварини, тобто холоднокровні. Відповідно, вони істотно, їх активність залежить від температур. Відповідно, вони не люблять низьких температур і не люблять дуже високих температур. А зараз якраз спостерігається в регіоні хід температур добових там від плюс 15 до плюс 25. Це ідеальні температури для змій. Пані Галина на змій натрапляє часто. Приповзають до неї на дачу. Жінка каже, плазунів не боїться, та й шкоди вони не роблять. Що вони безвредні і зовсім не безпокоїть нікого. Може бути, для людей, які не часто їх бачать, можливо, і, звісно, буде і страшновато на них дивитися. А так як ми вже, можна сказати, що привикли, і ми знаємо, що вони рядом з нами. Так, да, вони, вид у них не дуже, да,
міримося як-то так. Зараз на Дніпропетровщині водиться 8 видів змій, кажуть фахівці. З них лише 2 отруйні – гадюка звичайна і гадюка степова. Побачити їх у середмісті майже неможливо. Вони живуть в соснових лісах та балках. Якщо натрапили на змію, головне – не панікувати. Щорічно в області фіксують до 30 випадків укусів отруйними зміями, кажуть медики. З початку цього до лікарень вже звернулось 3 пацієнтів. Тож як надавати першу домедичну допомогу та куди звертатися, якщо вкусила отруйна гадюка? Про це сьогодні поговоримо з завідувачем відділення лікування гострих отруєнь. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Тож, скільки людей спочатку звернулося до очолюваного вами відділення і у якому стані? На сьогоднішній день вже звернулося 5 людей. Всі вони надійшли у стані середньої важкості, всім надана допомога і вже всі виписані додому. Ви говорите, звернулися у стані середньої важкості. Це через те, що звернулися вчасно? Ну так, від укусу змії до госпіталізації пройшло не більше 2 годин. У 2022 році скільки всього людей звернулося? Я можу дати вам інформацію по місту Дніпру. По місту Дніпру це було 11 людей, а по області, якщо я не помиляюся, 26. А от діти наскільки часто стають жертвами укусів? Ви розумієте, ми не даємо допомогу дорослим, тому про дітей мені важко сказати. Пане Олександре, скажіть, а зазвичай у які місця кусають гадюки? І от як виглядає місце укусу? Чи можна його сплутати з чимось іншим? Зазвичай кусають це верхні ніжні кінцівки, це кісті, стопи, пальці на руках, на ногах. Повинно бути, скажімо так, 2 крапки. Тобто змія кусає обома зубами. Одразу з'являється почервоніння, різкий біль в кінцівці, ну, залежить від того, нижня чи верхня. Різкий біль, ну, в принципі, все. А от з чим можна порівняти укус змії, про що розповідають пацієнти, наскільки він є болючим? Практично всі пацієнти відмічають дуже таку кінжальну біль відразу, яка з'являється у укушеній кінцівці, і оніміння кінцівки. І декотрі кажуть, що запоморочення голови, але я так гадаю, що це більше від страху. Що необхідно робити, коли вкусила гадюка, яку домедичну допомогу надавати? Ну, давайте думати так. Зазвичай люди знаходяться або у приватному будинку, або десь на дачі, або в лісу. У кожного є, мабуть, вдома якесь, скажімо так, я маю на увазі або спирт етиловий, або якийсь антисептик. По-перше, треба не панікувати. По-друге, треба обробити ранку антисептиком або якийсь спиртним, якщо є. Якщо в лісі і на машині, то в аптечці завжди у водія повинні бути ці средства. І, в принципі, якщо є холод якийсь вдома, можна прикласти холод. Ну і подальші дії – це звертатися за медичною допомогою. А от антигістамінні засоби, чи можна їх давати, чи рекомендуєте? Їх можна давати, вони не завжди є вдома. Я так розумію. Ну, найпростіше це або діазолін, або супрастін. Зазвичай хтось тримає вдома в аптечці такі. Тобто укус змії, він же небезпечний алергічними реакціями? Дуже небезпечний. Що робити категорично? Заборонено багато в інтернеті мандрує різних там лайфхаків, відсмоктати, накласти жгут. Чи можна це робити, чи категорично заборонено? По-перше, не треба відсмоктувати яд. По-друге, не треба накладати жгут. І по-третє, не треба припікати ранку. Яд гадюки не є термолобільним, він не розрушається.
А от впродовж якого часу необхідно доправити людину до медичного закладу? І чи виїжджає швидка на такі виклики, пов'язані саме з укусами гадюк? Так, безумовно, швидка виїжджає. Вони знають маршрутизацію, вони знають, де ми знаходимося, вони одразу везуть до нас. Якщо люди самі звертаються, наприклад, там, приватним транспортом до першої ліпшої лікарні, то з тієї лікарні швидка перевозить вже до нас. А от, власне, для кого укус гадюки може бути смертельно небезпечним? Хто в зоні ризику? Ну, в зоні ризику, по-перше, діти, по-друге, люди похилого віку, ну і, по-третє, люди, які страждають на якусь алергію. Як надають допомогу пацієнту в лікарні? Ну, є протокол лікування, скажімо так. Скільки може зайняти часу це лікування? Ви знаєте, це дуже індивідуально, скажімо так. Куди вкусила змія? Чи це рука, чи це нога? Зазвичай укуси в стопу, вони більш довго потребують лікування, ніж тільки коли змія кусає в руку. А от, власне, полівалентна протизміїна сироватка. Чи завжди її треба вводити? Давайте почнемо з того, що за 32 роки існування нашого відділення ні одна людина від укусу змії не померла. По-друге, полівалентна сиворотка, її не производять у нас в країні. Країна, яка производила, це країна-агресор. Ті сироватки, які ми получали, нам їх давали дружні країни Індія, пакистанського виробництва були. Але ж ви зрозумієте, з яких, скажімо так, з яда яких змій вони роблять цю сироватку. У нас таких змій практично не водиться. Да? У нас нема таких отруйних змій, як, наприклад, в Середній Азії, в Східній Азії, я маю на увазі там гюрза, ефа і інші. У нас таких змій не водиться. Тому вводити сироватку дуже треба подумати перед тим, вводити її чи ні. Якщо людина страждає на якусь алергію, це категорично заборонено. Це по-перше. По-друге, введення сироватки потребує десь приблизно 4-8-годинного спостереження за хворим, коли вводиться. Тобто, я так розумію, цієї сироватки у нас в регіоні, в медичних закладах зараз немає? Зараз вона закінчилась, скажімо так. Ну, було розподілені сироватки по всій Україні, коли індійці давали. Кожне, скажімо так, великі лікарні, да, там Нікополь, Кривий Ріг, Павлоград, всі отримали ці сироватки. Всіх було на місці. Небагато, але усіх було. От, власне, після того, як людини виписують з лікарні, яких рекомендацій лікаря необхідно дотримуватися вдома? Особливостей таких немає, скажімо так. Все залежить від того, наскільки швидко уходить набряк або з руки, або з ноги. В принципі, призначають ліки антиалергічні і, в принципі, все. Ви говорите, що найбільш небезпечним укус гадюки є для людей похилого віку та для дітей. От, можливо, можна навести якісь такі процентні співвідношення. Найбільш ускладненими все ж випадки укусу гадюк були для кого за весь час вашої роботи? Ну, ви знаєте, це навіть була не людина похилого віку, а це була доволі молода жінка, котра лікувалась практично 2 тижні. В неї ще на місці укусу з'явилась бешиха. Розумієте, да? Ну, тобто вона потребувала десь 2 тижні, а так, в принципі, це майже крайній срок – це тиждень. Чим ще небезпечне літо? От до вас же звертаються у відділення не тільки через укуси гадюк. Що зараз, які такі питання отруєння є вкрай небезпечними для життя? Ну, ви розумієте, до харчової промисловості ми не маємо ніякого відношення, у нас тільки хімічні отруєння. Кажуть, що в області вже декілька років, як з'явились каракурти.
Останній раз я таке бачив дуже давно в нашій області, але людину вкусили в Херсонській області, вона вже сюди приїхала. От, з приводу коракурта можна сказати, що перша допомога така сама, окрім льоду. Місце укусу каракурту треба припекти вогнем, тому що яд каракурта розкладається, коли під гарячу температуру. А от у нашому регіоні є небезпечні павуки? Як вам сказати? Якщо у людини є алергія, то будь-який павук для неї може бути небезпечним. Смертельно небезпечних точно немає. А що необхідно мати з собою в аптечці, збираючись на відпочинок, на пікнік? Якщо ви їдете на пікнік, обов'язково якийсь у вас повинен бути з собою антисептик, у вас повинен з собою бути антиалергічний засіб, і у вас повинен бути звичайний активований уголь. Чим небезпечним є відпочинок біля водойм? Власне, от влітку зараз ми знаємо, що пляжі всі будуть закриті, заборонено купатися у цьому році в нашій області у зв'язку з військовим станом. І, можливо, все ж у вас будуть якісь рекомендації громадянам? Ну, дивіться, якщо людей на біля річки буде мало, то і, скажімо так, отруйний гадюк там побільше. Якщо нікого немає, вони будуть десь поблизу знаходитись. Тому треба бути дуже уважним, обов'язково одягати якісь високі... Закритий одяг? Закритий одяг, обув закрита. А чи є якісь, можливо, репіленти, чи вигадали таке, щоб могло відлякати гадюку? Ні, цього ні, цього нема. Нічого не відлякає гадюку. Тобто, в першу чергу, необхідно бути обачним, берегти себе і своїх рідних. Да. Я дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за інформативну розмову та роз'яснення. Я нагадаю про небезпечних змій на Дніпропетровщині. Сьогодні говорили з екологом та лікарем. Цю програму, а також інші наші розмовні студії та авторські проєкти ви зможете переглянути на нашому сайті та YouTube-каналі. Долучайтеся, залишайте коментарі, ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.